Увага! Цей дослід треба проводити тільки під наглядом дорослих із дотриманням техніки безпеки. Привіт! Сьогодні ми використаємо перекис водню, розчин крохмалю, оцет, тіосульфат натрію для ін'єкцій і спиртовий розчин йоду і створимо єгипетську ніч. Спершу змішаємо йод з тіосульфатом натрію і помилуємось їхньою взаємодією. Тепер змішаємо оцет з перекисом водню. І нарешті всі розчини, включно з крохмалем, поєднаємо в одній ємності. Дійсно, розчин змінює своє забарвлення так, наче в ньому настає ніч. Ця реакція є різновидом серії дослідів, які називаються хімічними годинниками. В даному експерименті протікають три реакції. Спочатку взаємодія перекису водню і іонів йоду в присутності іонів водню. В результаті утворюється молекулярний йод, який взаємодіє з тіосульфатом натрію до утворення трийодид іона. Коли тіосульфат закінчується, отриманий трийодид іон утворює темно-синій, майже чорний комплекс з крохмалем. Раджу повторити. Але не забувайте, що цей дослід треба проводити тільки під наглядом дорослих із дотриманням техніки безпеки.